У столиці відбувся благодійний чемпіонат «Кубок Києва» зі східних змішаних бойових мистецтв. Участь у змаганнях брали діти від 4 років та дорослі до 34 років. Крім відбору найкращих спортсменів на чемпіонат України, організатори мали ще одну мету – зібрати кошти на автомобіль для 411-го батальйону Збройних сил України. От яку суму вдалося зібрати організаторам заходу та які зусилля треба докласти, щоб отримати легендарний чорний пояс зі східних змішаних бойових мистецтв, розкажемо далі в сюжеті. Церемонія відкриття Кубка Києва зі східних змішаних бойових мистецтв має свої традиції. Зокрема, один з учасників чемпіонату виголошує клятву битися чесно і не порушувати правила, поважати суперника, тренерів та суддів. Крім того, і дорослих, і дітей, яких тут зібралось чимало, завжди приходять підтримати поважні гості. Цього разу мріяти про більше дітей надихав співак та учасник «Голос України» Данило Карачевський. Дійсно, треба, щоб діти займалися спортом, щоб діти розвивалися, адже це здоров'я нації в першу чергу. Це дуже важливо. І такі проекти дійсно допомагають ще й на збір коштів для ЗСУ. Це зараз в першу чергу необхідно. Підтримали бійців і діти з народного художнього колектива спортивного танцювального ансамблю «Пульс», які підготували український танок. Перед початком змагання відбулась ще одна важлива подія, яку можна побачити лише раз на 2 роки. Президент Асоціації східних змішаних бойових мистецтв Денис Сидоренко урочисто пов'язав чорні пояси на нових майстрів, які пройшли атестацію. Чорний пояс – це велика традиція для кожного спортсмена, бо вони йдуть з дитинства. Атестаційну програму, з якої складається 10 спарингів, 2 боротьби, і це все зі свіжими партнерами по 2 хвилини. Без відпочинку. 100 віджимань, 100 присідань і 100 преси – це все за одну атестацію. Атестація десь 5-6 годин йде. Чорний пояс один, але той, хто його здобуває, на цьому не зупиняється, адже далі йдуть вищі щаблі, які у бойових мистецтвах називаються дан. Нині в Україні найвищим даном, третім, володіє Денис Сидоренко. А от Ярослав Човча у свої 19 отримав перший дан. Про це він мріяв з 4 років, коли вперше прийшов на заняття. Тепер цю мрію передає своїм учням від 3 до 6 років. Якраз я таких дітей 4-5, 5-6 років треную. І я бачу, як батькам подобається їх водити на тренування, як дітям подобається. Тому що тренування – це не тільки фізична підготовка. Вони ще створюють колектив, вони дружать, вони гуляють потім на вулиці. Тому це дуже круто, що батьки цим займаються. Отримати у майбутньому чорний пояс мріє і чемпіон України з араші карате Богдан Сапак. Єдиноборствами він займається з 4 років, а на змагання ходить, щоб вчитися ще й у суперників. Цього разу також готувався до непростого бою. Противник дуже на рік старше і ще більш опитний. Тому я дуже поважаю його та хочу, щоб він показав хороший бій. Євген Оніщенко свій бій проти більш досвідченого суперника виграв з рахунком 4-1 і став чемпіоном Києва зі східних змішаних бойових мистецтв. Хлопець каже, чемпіонатом задоволений. Ну, звичайно, що мені подобається, тому що я вже переміг, ну, це я про себе. А ще мені подобається, що люди багато прийшли. Ну, це завдяки нашим Збройним силам, просто слава їм і шана. Я їм дуже вдячний, просто найкрутіші чоловіки, ну і ще й жінки, просто найкрутіші люди. Саме для таких крутих людей на чемпіонаті і збирали кошти. Наші захисники звернулись за допомогою до благодійного фонду «Добрі справи». На сьогодні є потреба у 411-го стрілецького батальйону, окремого батальйону. І ці гроші зібрані підуть саме на купівлю цієї автівки для поранених, яких потрібно буде вивозити. Ця благодійність уже друга. Це у нас така вже хороша традиція – зустрічатися для добрих, хороших справ.
Минулого разу ми також були завдяки Денису Сидоренку присутні на цьому заході. Торік у вересні Кубок Києва також був благодійним. Тоді під час турніру вдалося зібрати 28 тисяч гривень на авто для військових. Втім, цього разу, за словами організатора Дениса Сидоренка, учасників було більше – аж 130. Відповідно, і донатів також. Для хлопців з 411-го батальйону зібрали 40 тисяч гривень, які передадуть у фонд пані Ірини. Задовольняє те, що ми зробили турнір для дітей і батьків, і тим самим зможемо допомогти нашим бійцям. Це дуже важливо в нинішній час. Наше єдиноборство – це не лише спорт, а й духовний розвиток. І ми розмовляємо з дітьми, говоримо, що де є добре, де є погано. І завдяки цьому з роками вони виростають гідними бійцями, не тільки бійцями, а людьми. Просто добрими, гарними, вихованими людьми. Патріотами України. Усі переможці відбіркового Кубку Києва тепер автоматично потрапляють до чемпіонату України, який відбудеться восени цього року. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.